Навчання письма. Велика рукописна буква П. Послухайте віршик. У просторому дворі нам зробили школярі гойдалку-гойдалочку. Гойдаємось до раночку. Радість нашій дітворі. Буква П стоїть в дворі. На що схожа велика друкована літера П? Сьогодні ми навчимося писати велику рукописну літеру П. Велика буква П складається з трьох елементів. З двох прямих похилих паличок із заокругленням ліворуч і праворуч і горизонтальної лінії з заокругленням. Усі елементи пишуться окремо. Починаємо писати велику букву П від міжрядкової лінії прямою подовженою похилою паличкою, яка біля нижньої рядкової заокруглюється вліво. Поряд з нею ще одну паличку, тільки із заокругленням вправо до середини рядка. Потім два перших елемента накриваємо третім, ніби капелюшком. Він починається трохи нижче міжрядкової лінії, заокруглюється вліво і вгору до міжрядкової лінії, по якій продовжується прямою горизонтальною лінією. Пишемо під лічбу так. Раз, і, два, і, три, і. Напишіть у повітрі кілька разів велику рукописну літеру П, а потім пропишіть її в зошиті.